Ми, в принципі, зібрались і окреслили своєю метою, що ми, в принципі, можемо як і розрізнено працювати, але я гадаю, що зараз треба якось долучатись до більш чогось спільного, загального, тому що виклик у держави дійсно такий серйозний, воєнний стан, і в разі чого ми вже не будемо розрізненими групами. Ну і вирішили об'єднатись в таке окрему групу тактичну при територіальній обороні, назвали її «Скіфія» на честь наших пращурів. Тобто, і в принципі вирішили, що в даному контексті в силовому блоці ми рухаємось разом. По цьому питанню. Рухаємось не самостійно, ми, в принципі, ніякої самодіяльності не робимо. Ми співпрацюємо зі всіма правоохоронними структурами, силовими структурами, щоб там нікого не лякати, що це якась атаманщина почалась. Да? Ми працюємо легально, працюємо там згідно чітких повноважень, які ми маємо. Скіфія займатиметься охороною громадського порядку. Долучилися 100 учасників. Співпрацю обговорили під час засідання з головою обласної державної адміністрації Олексієм Савченком. Я прийняв рішення таке, щоб ви всі зібралися. І на цьому зібранні визначили такі реперні точки, по яких будете рухатися. 10 грудня ми скликаємо територіальну оборону і виходимо на вишкіл з 10 по 17 грудня. Тобто 7 днів ми будемо знаходитись на зборах. Я думаю, що ми по цих зборах повинні вже потім більш детальніше визначитися і по ротам, і по керівникам, і тим більше, що по навчанню, по настановам, по всьому. Всі повноваження, на яких і підстави, на яких буде діяти Скіфія, це підстави по територіальній обороні. Окремо, те, що я казав, що так як ми являємось формуваннями, ми під загальною назвою будемо робити свої статутні зобов'язання. Те, що там законом ми можемо робити. Можемо допомагати при затриманнях, можемо затримувати, викликати поліцію, тобто можемо реагувати на будь-які там протиправні дії, як громадські формування. Голова громадської організації «Національні дружини Миколаєва» Олександр Глущенко розповів, їхня організація також долучиться до територіальної оборони, але не у складі Скіфії. Ми до цього, коли його ввели воєнний стан, ми проводили вишкіли з медицини, вишкіли з тактичні вишкіли, поводження зі зброєю, стрільби були, на полігони їздили. Просто у нас буде більше акцент зараз ставитися не на соціальну там діяльність якусь в місті, а більше акцент буде ставити на підготовку людей, в разі чого бути готовими. Медично готовими, морально готовими і тактично готовими. Мета цих заходів, щоб люди, коли вже дійсно почнеться війна, повномасштабна, бути готовими. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.